А ще в Японії подбали про заклопотаних людей і створили спеціальний маніпулятор. Додаткові кінцівки приєднуються до спини, а керувати ними можна за допомогою сенсорів, які кріпляться на ноги користувача. Такі ж пристрої встановлюють і на пальці ніг, щоб пальці робота могли рухатися. За задумом творців, пристрій допоможе виконувати різні завдання, від найпростіших рухів до ремонту оселі.